Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як дізнатися, що стукає в двигуні. Класика ВАЗ-2101. Тобто, сам їх не ремонтую, але зіткнувся з такою проблемою, що він просто почав стукати і ніхто не може сказати, що це. Зайшов в інтернет, на форум, почитав, і зараз ми просто спробуємо зробити поетапно, так як там писали ребята. На заведенный двигатель мы будем вынимать по очереди провода со свечей. Для чего это мы делаем? Я вам сейчас расскажу. Если мы думаем, что это вкладиш на коленвалі, тоді, коли ми відключаємо якийсь із циліндрів, всі інші три будуть просто його тягати за собою і, скажімо так, не буде нагрузки на шатун, естественно, накладиш. І не буде такого стука, як би було з робочим циліндром. Так, зараз ми заведемо машину і все почуєте. Вона на підсосі для того, щоб розуміти, щоб чутно було стук. Так, ми чуємо стук дуже ярко. Дивіться, знімаємо. Нічого не происходит. Ще один. Нічого не происходит. Вот цей циліндр. На ньому вкладиші прямо. Ставим на место. Я думаю, це поможе багатьом уйти від заміни розпредвала, настройки клапанов і всього остального. Хто у кого така сама проблема, він одразу може це перевірити і зрозуміти самостоятельно, що йому треба міняти. Ну, а вже потім при вскритті буде понятно. Хватить вам заміни вкладишів, можливо, вкладиш за це время, поки ви їздили, вже вироботка на коленвалі, і тоді прийдеться його точити, або міняти, ставити новий. Ну так, всім удачі.